Hey, I got a confession. Been losing all momentum. I wanna dig my hands deep down in the dirt. Take a walk along the street if I'm feeling desert. All of this convenience just doesn't work for me. I wanna play with fire, let me get hurt. Привіт, мої дорогенькі! Знову в ефірі Мандрів та я, Ігор Захаренко. І сьогодні програма «Я біжу». Пропоную вам пробігтися клумбою серед океану. Так, це острів вічної весни, це Мадейра. Побігли? Почнемо з готелю, який перший мене приютив, прийняв на цьому острові. Це готель «Савой Пелес». Новий, дуже стильний, п'ятизірковий готель. Дуже цікава архітектурна форма, побудований у виді такої хвилі. Номери виходять на море, на океан. Зверху басейн, тераси. Рекомендую. Це перший готель, де я зупинився на Мадейрі. Сьогодні ж відкриваємо столицю острова, місто Фуншал. Дивіться, яка гарна дорога від готелю зараз до міста вниз. Резиденція президента Мадейри. Так, тут є президент, адже Мадейра – це автономний регіон, автономний острів. Також є тут парламент, ми його ще побачимо. І ми прибігли з вами в парк. Це парк Святої Катерини. Сходить сонечко. Я ж запрошував вас на пробіжку клумбою серед океану. Оце і є справжня клумба, острів вічної весни. Дуже комфортно бігати, відпочивати, їздити, адже температура влітку 25-26 градусів, взимку десь 20 градусів. Температура води в океані зараз 22 градуси, взимку 18-20. Тобто немає спеки, немає холоду. Температура практично одинакова цілий рік. Ну хіба не краса? Звідси вже відкриваються види на гори. Фуншал знаходиться між горами і океаном. І ви знаєте, таке от дуже гарне поєднання, захищений від вітрів. Дуже комфортно тут відпочивати. Це церква Святої Катерини. Перша церква була побудована з дерева. Це вже нова церква, новіша. Але тут збереглися дерев'яні елементи з тої першої церкви. До речі, церква – це символ відкриття і колонізації острова. Острів відкрили в 1419 році. Це був час великих географічних відкриттів. Є тут пам'ятник і Крістофору Колумбу, Крістобаль Колумб. Крістофор Колумб неодноразово зупинявся на Мадейрі. Спочатку це було в комерційних цілях, пов'язаних з торгівлею цукром. Ну, а потім, уже під час своєї третьої подорожі до Америки, у 1498 році. Парк і церква Святої Катерини. Внизу порт. Ось пам'ятник великим географічним відкриттям і Енріке Мореплавець. Тут же також фонтан на честь відкриття острова. Красивий фонтан і дуже багато квітів. Так, сьогодні якийсь у нас базарчик. Базарчик місцевих фермерів. Хочете спробувати різні смаколики, якщо ви любителі фруктів екзотичних, овочів, то значить вам сюди.
Це муніципальний театр імені Бальтазара Діаша. Він має 4 яруси. Внутрішня частина дуже цікава. Там багато відлитих елементів у стилі романтизму. Є різні виставки відбуваються. Цікаво туди зайти. Звісно, тут і кафе театральне. Після походу в театр обов'язково зайти в кафе. Також поруч знаходиться знамените кафе, знаменитий бар, тераса Ріц. Я думаю, цікаво і гарно буде отут поснідати на цьому місці, поки немає людей. Це муніципальний парк Фуншала, де зібрані найгарніші екземпляри острівної флори. І тут можна зрозуміти, яка ж багата Мадейра. Скільки тут квітів, скільки рослинності. Маленькі озерцята. Рай, рай. І просто насолода бігати в такому місці. Є також багато пам'ятників. Карл Брюллов. Таксі. Дуже зручний вид транспорту, красиве таксі і доступно недорого. Якщо хочете швидко десь пересуватися містом, то ось, будь ласка, таксі. Але, звісно, краще взяти авто на прокат або ж ще краще, щоб для вас все зробили, організували всі поїздки, поїхати з професійними гідами. Головна фортеця острова – палац Сан-Лоренцо. Протягом цього свого існування зазнавав декількох реконструкцій. Зараз це офіційна резиденція прем'єр-міністра Португалії, військово-коменданта острова. Тут також знаходиться військовий музей. На цій пішохідній зоні дуже часто влаштовують якісь виставки, проходять різні події, арт-об'єкти різні виставляють. Коли я перше потрапив до Фуншала, до Мадейри, тут взагалі, знаєте, такі сердечка були вивішені, дуже цікаві арт-вироби. Ну, цікаво дуже. Пам'ятник Зарко, першовідкривачу Мадейри. Нагадаю, що офіційною датою відкриття архіпелагу вважається 1418 рік, коли португальці Жуан Зарко та Тріштан ван Тейшейра потрапили в шторм під час дослідження берегів Західної Африки, але висадилися випадково на острові Порту-Санто, а вже потім, наступного року, 1419 року, вони дісталися острова Мадейри. І вони зразу зрозуміли стратегічне значення цього острова. Ну, а колонізація острова вже почалася в 1425 року з ініціативи португальського принца Енріке Мореплавця. Ой, дивіться, яка тут красива вуличка. Ну, правда ж, красиво, гарно. До речі, ви тут можете бігати навіть в спеку, ну хоча спек не буває на Мадейрі, але ви біжите в тіні під оцими велетенськими деревами. І от навіть коли влітку, ну десь на сонці може трохи припікати, але заходите в тінь і зразу така ж прохолода. Сідаєте в кафе, випити щось свіженько, теж така прохолода. Краса. Острів мрія. Кафедральний собор. Ми вже в самому центрі міста. Кафедральний собор звели в 1514 році. Тут поєднання різних архітектурних стилів. От, наприклад, центральна брама виконана в готичному стилі. А от вівтар містить позолочені деталі 16 століття, що виконані у характерному для тогочасної Португалії стилі. Називається він мануеліт. Давайте обіжимо навколо. Іоанн Павло ІІ благословляє місто. Тут дуже цікавий готель із красивим
видом на собор. Зверху є панорамний майданчик, звідти відкривається вид на місто, на собор. Ви знаєте, у Фуншалі є дуже багато таких місць, куди можна піднятися з такими панорамними майданчиками. Тобто треба полазити, походити по дахам. Тобто це дахи готелів, торговельних центрів, просто якихось там квартир. Тому обов'язково полазьте дахами. Особливо, знаєте, от тут, наприклад, готелі. Якщо ви зупинитеся, ви кожного дня можете милуватися цими видами. Ну, а якщо просто прийдете випити якийсь коктейль, піднімаєтеся ввечері, коли заходить сонце, просто неймовірні види, правда? Вуличка з Бруківкою, та все місто бруківці. До речі, до Бруківки тут підійшли творчо, виклали візерунками, орнаментами по всьому місту. Можете вивчати історію, різні моменти. Це дорого, адже це натуральні матеріали, це справжній камінь, це дуже важка робота, але це красиво і це надовго. Тому такі проекти міські повинні бути крутими, власними, дорогими і надовго. Муніципальна площа, мабуть, найкрасивіша площа Фуншала. Краса, правда? Oh Lord, I see what brings. It's a mother to all my wanderings. And birds will sing from tops of trees and sound like falling angels. As the night falls, I'll see you more. Бігаємо ми мерію. До речі, отакі вежі характерні для Фуншала. І досить їх багато. І от зверху дуже красиві види відкриваються на місто. Але знову таки, дивіться. От ми пробігаємо однією вуличкою. Поруч дуже красиві вулиці, але ми не можемо все показати, це просто пробіжка в нас, пробіжка. Але бігаємо, відкриваємо світ, відкриваємо міста, села, континенти, країни. Ще одна цікава вуличка, багато крамниць. Багато ресторанчиків, шопінг дуже гарний, можна тут зробити. До речі, зараз період розпродажів, і от багато наших туристів гарні покупки зробили. Є тут торговельний центр «Надія» і дуже цікавий готель. Гарний готель, і там дуже класні сіданки на даху. А ось і знаменитий ринок Лабрадорес. Але ви знаєте, крім того, що ви можете тут скуштувати, попробувати дуже смачні екзотичні фрукти, я дам вам одну пораду. Сюди треба приходити в п'ятницю або суботу, коли приїжджають фермери з навколишніх сіл, навколишніх місць. І тоді ціни тут значно цікавіші, приємніші. Ну і, звісно, вибір значно більший. Поки що в такі, ну, прості дні, не ринкові, ціни тут досить високі, але ви можете все тут посмакувати, можете все попробувати. А ось зовсім поруч інший базар, це рибний базар. Який базарчик! О, як мені такого не вистачає в Києві. Але у нас теж все краще і краще, все більше і більше гарної рибки. Багато пам'ятників в Фуншалі, і тут один із таких пам'ятників. Це вино перевозять.
тільки Мадерою. Знаменита Мадейра, тут також дуже гарні сухі вина. Зелене, біле, рожеве, червоне, а ще пиво смачне. Понча, пунш, оу, то окрема тема. Слухайте, у нас спортивна програма про алкоголь, про набої в інших програмах. Ми біжимо далі, а далі біжимо там, де можна смачно поїсти. Унікальна така вуличка, стара вулиця, яку трошки підреставрували, трошки підновили, запросили художників, і художники розмалювали вікна, двері, перетворили цю вулицю на справжній арт-об'єкт. А ще тут дуже багато ресторанів, зараз вони, звісно, зачинені, деякі тільки відкриваються, і треба сюди прийти в обід, треба прийти ввечері, і тоді ви знаходитеся в такому суцільному ресторані, довгому, з дуже крутим інтер'єром. Вуличка Руа де Санта Марія найбарвистіша. І в Фуншалі вона веде до симпатичної церкви Санта Марія Майор. Тут дуже смачне м'ясо на камені. Біфе на Педро. Приносить такий розпечений, гарячий камінь, лава. На ньому, на цьому камені, шматок свіжого м'яса яловичини. І все шкварчить, і ви самі смажите, самі готуєте так, як вам подобається. Хочете medium, хочете well done, як захочете. Так, ще одна церква Корпо Санто. Ще в нас один замок. Ой, як тут красиво, старі машини. Ще один замок, замок Сантьяго. Це другий замок. Нагадаю, що є ще третій замок. Він на горі знаходиться. Тут ресторанчик, тут музей сучасного мистецтва. Але здається мені, що музей сучасного мистецтва зараз перенесли в інше місце. Відкрився новий музей. Ще одна церква, церква допомоги, церква Милосердя. Колись церква називалася Церква Святої Марії. Це найстаріша церква Фуншал. Носа Сеньора до Кальяо. Правда, на цьому місці колись ще була мерія. І от на місці цієї мерії з'явилася нова церква в стилі бароко. Ну що, мої дорогенькі, ви готові? Ми з вами, мабуть, східнішу частину прибігли нашої пробіжки. І тепер увага, увага, дивіться, які тут відкриваються види. Міський пляж, навіть декілька міських пляжів. Можете пішки спуститися, можете спуститися за допомогою ліфту. Дивіться, красиве яке море. Тут можна було б зараз покупатися, відпочити, ну і потім бігти далі. Але ми не будемо відпочивати тут, будемо відпочивати вже в нашому готелі. А зараз повертаємося вже вздовж набережної. І ось тепер ми побіжимо вздовж набережної. Ось, займається спортом. До пляжа ми теж зараз підбіжимо. Оце найближчий пляж до міських готелів. У готелі Савой є свій пляж. Гарний пляж. Яка тут галічка. О, як хочеться тут скупатися зараз. Галька. Комусь це не подобається, але я дуже люблю галичні пляжі. Гарний масаж для ніг. Океан. Бачите, в цьому місці ви можете купатися в Атлантичному океані. Саме тут знаходиться канатна дорога. Зовсім недавно її побудували, веде вона на гору Монте. Там є тропічний сад, церква 18 століття, екскурсія на півдня. Хоча б я рекомендував би їхати на цілий день. А ще тут ботанічний сад. Взагалі, як я рекомендую. Up again when you travel to change. There's nothing to blame in space.
рекомендую піднятися на канатній дорозі, купити тільки квиток в один бік, там відвідати тропічний сад, випити кави або щось міцнішого. Потім іншою канатною дорогою поїхати в ботанічний сад, відвідати ботанічний сад. Далі зайти в церкву. Потім сісти на дерев'яні санчата, тобоган, і спуститися вниз. І це буде неймовірна пригода. Правда, потім вам все-таки треба вниз або пішки трохи пройти, або ж проїхатися на таксі. Або можете пробігтися. Тут відбуваються різні концерти, свята, фестивалі. До речі, культурне життя на Мадейрі, Фуншалі дуже багате. Тут і фестиваль вина, фестиваль квітів, карнавал. Так що дуже-дуже багато різних свят. Коли ви сюди не приїхали, завжди вам буде цікаво. Ну і звісно, дуже багато екскурсій пропонується для туристів, для відпочивальників. От я зараз біжу до океану і покажу вам деякі кораблики. І саме звідси вирішають на екскурсії, на морські прогулянки. Можна на яхті, на катамарані, на маленькому човнику. Взагалі можете попливти на точній копії корабля «Санта-Марія», корабель, який належав Колумбу. Ось він. Тепер «Марина». Тут уже яхти. І саме звідси ви можете вирушити на іншу екскурсію водну, подивитися, поспостерігати за китами, черепахами, дельфінами. Тут є пам'ятник левадам. Левади – це такі зрошувальні канали, за допомогою яких воду з Північних гір доставляють у Фуншал. Зараз більше 2000 кілометрів левад, і це дуже круті туристичні маршрути, тому будете на Мадейрі, обов'язково пройдіть декілька маршрутів по левадах. Рекомендую. Ми прилетіли у Фуншал, на Мадейру, міжнародний аеропорт імені Кріштіану Рональдо. Кріштіану – це найвідоміший уродженець острова. Ось він. Нещодавно йому поставили тут пам'ятник. Тут же і музей Кріштіану Рональдо, тут його готель. Люблять туристи фотографуватися з Кріштіану, чіпати його за руки, і не тільки за руки. Рональдо – великий спортсмен, великий футболіст. Є чим пишатися Мадейрі, Португалії. І я вам бажаю також досягнути великих успіхів, якщо не в спорті, то в житті. Точно бажаю вам бути здоровими, щасливими, багатими. Ну і, звичайно, бажаю вам мандрувати. Пам'ятайте, що життя одне. Мандруй, живи. З вами був я, Ігор Захаренко, та Єрія Мандрів. І бігали ми з вами сьогодні в місті Фуншал. Це Мадейра.